Відбувається і в публічній площині конфлікт між Пригожиним і Міністерством оборони Росії, що, мовляв, регулярні війська мінують відступи, обстрілюють автівки з вагнерами. Чи можете ви підтвердити це, що цей конфлікт є? І, ну, наприклад, можливо, ви чуєте щось по радіоперехопленням окупаційних військ? Які в них настрої з того, що вам вдається бачити і чути? Чи є цей конфлікт у них? Знаєте, в перемоги багато батьків, а поразка завжди сирота. Зараз і Вагнер, і російські професійні війська, і мобілізовані, всі будуть шукати винних. Хто ж винний, що Росія втратила свою армію бездарно під Бахмутом і скоро буде змушена Бахмут залишити? Тому от вони перекидають один на одного відповідальність. Те, що ми бачимо по ворогах, що вони не мотивовані битися. Тобто вони бачать цю бойню, в яку потрапили і загинули їхні попередники. Вони бачать, наскільки мотивовані ми, а повірте, ми тут рік тримали оборону, а зараз метр за метром, десятки метрів в день, але постійно рухаємося вперед, і це зовсім інший настрій. В них же ж вони демотивовані. Ми бачимо, що на нашому напрямку нам і в полон потрапляли офіцери, і ми знищили офіцерів. Ви пам'ятаєте, там один з командирів бригади їхньої загинув якраз на нашому напрямку, тому що офіцери мусять йти вперед, в окопи, гнати своїх солдат. Бо Вагнера робили просто. Вони під загрозою смерті. Вони ставили розстрільні загони ззаді, і вагнерів не було варіантів. Вони їм або від нас загинути, або в спину від своїх. І тому вони бігли і переховувалися за тілами своїх. Тих, хто прийшов їм на зміну, оцих нових, нові приватні військові компанії, шторми різні, російські десантники, вони не мають такої мотивації. Більше того, таке враження складається, що вони демотивовані. Вони розуміють всю безперспективність і затії втримати руїни Бахмута. І я так розумію, що вони вже розуміють безперспективність цієї війни загалом. Тому настрої в росіян не дуже. Але заліза ще багато. Кожен день працює ворожа авіація, кожен день працює ворожа артилерія, все посипають градами, використовують заборонені боєприпаси, фосфорні боєприпаси. Тобто цього всього в них ще достатньо багато, і це єдине, що стримує нас, умовно кажучи, від швидких дій. Але я ще раз повторю, що я думаю, що вся країна дуже швидко побачить і почує позитивні новини з Бахмутського фронту. Анонси, натяк зрозуміли. Пане Юрію, від вашого настрою, настрою наших військових, залежить безпосередньо і те, що ми відчуваємо. Що з бойовим духом зараз українських армійців, ваших побратимів? Це у нас прекрасний бойовий дух. Нам побільше набоїв, ми готові працювати. Навіть коли ми живемо в одних окопах з мертвими вагнерами і по колінно в воді, все одно у нас був хороший настрій, тому що ми рухалися вперед. Це вперше за той рік і два місяці, коли ми на Донецькому фронті були постійно в оборонних боях. Ми зараз вже перейшли в наступальні бої. Звичайно, це покращує настрій. Це мотивує, це підбадьорює всіх.